Це Костянтин Гройсман. Понад 30 років чоловік створює ляльки. Перша його іграшка «Петрушка» з'явилась, коли Кості було 3 роки. Це був подарунок батька. Задоволення не було кінця. Мало того, що вона була яскрава, така гарна дуже, в неї ще був один великий плюс. В неї можна було запихати руку і щось робити з цією лялькою. Мені це дуже сподобалось. Згодом родині довелось переїхати до нової квартири. Іграшка кудись зникла, і Костянтин більше її не бачив. Чоловік наскільки захопився ляльками, що почав самостійно їх робити. Першу, яку Костянтин зробив власноруч, була пошита із маминої сукні. Я побачив фото, де Сергій Образцов з лялькою Гітлера їде на фронт, і мені вона дуже сподобалась. І я зробив ту ляльку Гітлера і щось таке антифашистське, який зробив намир. Я не знаю, чому це мені в 80-х роках це отак от запало в голову, але дуже гарна лялька. А цю ляльку чоловік зробив пам'ять про дитинство. Це Петрушка, копія того самого, якого він загубив в дитинстві. Ляльці 10 років. Це пап'є-маше, оце бумага, як вам казав, пап'є-маше, це, ну зараз все вже це пішов до магазину, вже купив. Це плюш, такі ножки, вони з пап'є-маше зроблені, це вже навіки вічні. Це все ручна робота, тут шовчик тут і отут. Оце машина, я не люблю, отут все руками зроблено. Тому завжди кажуть, що руки лялькаря, ну там у нас серед лялькарів, це саме цінніше. У Костянтина, крім Петрушки, є ще дві улюблені ляльки – кролик та Гамлет. Гамлета чоловікові подарували на гастролях, він став його талісманом, а кролика робив на замовлення для однієї із торгових марок. Оце лялька називається планшетна, він ходить на планшеті і актора видно. У нього немає очей, я думав, як вони без очей, він дуже виразний. Одного разу я забув Гамлета, я приперся на екзамен, я кажу, де Гамлет? Я кажу, я забув там. Гуртожитку. І я мав повернутися, забрати Гам, бо ніхто не починав. Якісь маленькі носи, очки такі маленькі, довгі вуха, ну точно за ескізами. От я художник написав, так і зробив. Але щось в ньому є, оцей хвостик, і він такий от якийсь непропорційний, і при тому цей шарфік на ньому, і от такий він. Ось уже 22 роки Костянтин робить ростові ляльки. В основному на замовлення. Робить із поролону. Його іграшки замовляють в Грузії, Туреччині, Америці, Німеччині тощо. Обов'язково має бути присутнім такий інгредієнт, як душа. Якщо ти не вкладаєш туди нічого, що б ти не робив, тобі нічого не вийде. Ніколи. Кожну іграшку, говорить Костянтин Гройсман, робить з любов'ю. В середньому на одну ляльку витрачає 2-3 тижні. Все залежить від складності. Чоловік мріє створити музей ляльок від античності до сьогодення. Ніна Булах, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв.